Це мої вареники. О, поки несла, почалась сирена. Привіт з України. Оце моя цвіточна робота. Я спочатку поїм, хто не робить, той не їсть. Хто не їсть, той не робить. Спочатку поїсти, потім робить. Це цвіточки буду. Замовили букетики. Йому варенички. Куди з цими варениками в погрібу вони прохолонуть? Приємного апетиту. Мігом поїм і сховаюсь. Цілий день сьогодні оце гуде. Цілий день гуде. А, гарячі. Гарячі. А ви кажете, чого я цілий в рот? Бо спішим, спішим. Коса смалась. Втомилася, на городі була. Десь бігала. Ліва рука, через це десь зароблю грошей, продам квітки. Так і подивитися можна, коли спішить. У нас у сусіда такий забор. Він як знав, що війна буде. Таке построїв, покажу зараз вам. Двойний, бачите? Ну, тут не видно, а так він так. Забор мощ просто.